Я не можу сказати, що журнал «Футбол» був моїм найпершим і єдиним квитком у знану усіма гру мільйонів, тому що були ще й походи на стадіон, і футбольні програми по телевізору, і програмки паперові перед матчами. Але якщо розглядати весь шлях занурення у футбол у цілому, то, безумовно, журнал Артема Франкова у дитинстві протягом 3-4 років точно був дуже важливим джерелом саме черпання інформації у великій кількості. Автори писали цікаво, не шаблонно, ерудовано. Це читалося просто на одному диханні кожного разу, причому і сам Франков, і інші автори журналу також. Сьогодні про футбол вже пишемо і говоримо ми самі, а у пам'яті на все життя залишаться ці теплі та затишні спогади. Йшли кудись з батьками, як правило, скуплятися, проходили повз журнальний лоток на базарі. Дощ, сніг, неважливо, і ти бачиш його як маяк, цей свіжий випуск журналу «Футбол на прилавку». І ти, у якого ще не те, що в кишені немає доступу до інтернету швидкого, так, там, смартфона, який смартфон у ті часи. Навіть вдома цей інтернет, він ще не дуже і швидкісний. Ти підходиш до мами і кажеш: «Мам, будь ласка, купи журнал «Футбол». Ми пам'ятатимемо Артема Франкова як одного з головних футбольних провідників для цілого покоління. Світла пам'ять. Тож, цього разу обговорюємо українське класичне, відхід Луческу чи то з «Динамо», чи то на пенсію, чи взагалі на відхід. Контратаки Баварії за умови відкритого футболу від Борусії Дортмундської, ніяк у Барселону та заряджений Ньюкасл. Ну і, звичайно, гол фантом Джорді, який насправді ніякий не фантом, і я поясню чому. Це подкаст UA Football Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали! Усім привіт! Кожне наступне українське класичне, воно ще більш пошарпане та потаскане за попереднє. Раніше в основному кризовим було тільки «Динамо», а тут «Шахтар» теж проходить через солідні зміни. Пішла якість з цього протистояння, але залишився запал. Такий висновок можна зробити хоча б по тому, як Сікан ледь не травмував Бущана, ну а Шепелєв потім Сікану відверто помстився. І купа інших епізодів таких була присутня в цьому матчі. Тож, цей компонент буде у класичному, він був, він є, він буде завжди, хто б у ньому не грав. У «Динамо» план був більш відточений, але у «Лоба» прямий, і реалізація киян дуже-дуже підкачала. Щодо «Шахтаря», саме в цьому матчі, я гадаю, а не як всі стверджували вже з «Барселоною», щось почало дійсно вимальовуватися. Сире, повільне, але комбінаційне. І на цьому фоні у «Шахтаря», причому, знаєш, знайшлося двоє людей, на відміну від «Динамо», яким вистачило індивідуальної майстерності вирішити одну єдину ситуацію. Цього виявилося достатньо. Розумієте, така халепа у «Динамо», що навіть рівня Зубкова не має вінгерів сьогодні в клубі. Я нагадаю, що Ярмоленко травмований, і ще його десь кілька місяців не буде. Зубков здатен зіграти в пас. Невертон, який теж вінгер «Шахтаря», він здатен розхитати і забити. А в «Динамо»? Що в «Динамо» на цей матч, зокрема, було? Недосвідчений Волошин, Караваєв і... Караваєв. Олександру треба бити виключно з флангу. Не з центру штрафного, виключно з флангу. Звідти він заб'є. Скільки моментів Караваєв реально змарнував? 3 точно, плюс бив там, де можна було шукати партнера пасом. Як от зробив, до речі, Зубков. І в цьому є різниця. Тому «Динамо», я не відкриваю зараз ніякої Америки, «Динамо» терміново треба оновлювати склад, підвищувати свій рівень новими кадрами, і це ще позавчора треба було робити. Цікаво, не програй «Динамо», шанси, між іншим, для цього були, моменти були, бодай зіграй в нічю, або навіть виграй. Невже Луческу все одно пішов? От з футболу взагалі, навіть як він заявив. Ця новина однозначно від пана Мірчі перетягнула ковдру від матчу до себе. Що нам сказати? Що? Як прокоментувати? Ну, відхід Луческу з українського футболу точно повинен був бути не у такий складний час, точно не після поразки його команди, точно не ось так буденно. Але дуже символічно, що Луческу пішов саме після такого матчу, саме після матчу «Динамо-Шахтар». Із киянами він виграв УПЛ, кубок, суперкубок, він взагалі відразу прийшов, змінив команду, він повпливав, він показав на те, на що він здатен як тренер. Ну, «Шахтарем», слухайте, це взагалі треба коментувати, 25 трофеїв, купа вихованих бразильців, українців.
Луческо – один із найважливіших тренерів в контексті історії українського футболу, навіть футболу європейського. Тому респект величезний до нього за вплив. І в Україні, ну що тут казати, другий після Лобановського. Цікавлять також інші аспекти, як саме він пішов з «Динамо», та чи взагалі він пішов з футболу чи ні. Я схильний вірити, ну, по-перше, перше так питання на нього відповімо. Я схильний вірити, що Суркіс реально не знав про рішення Мірчі. Тут я навіть не стільки спираюсь на здивування Ігоря Михайловича, скільки на те, що сказав сам Луческо. Президент був злий на мене за те, що я ухвалив це рішення, не порадившись із ним. Але в тому й проблема, якщо б я з ним порадився, він би переконав мене залишитися. Це така ставочка, вона зіграла і... Ну, якщо Луческо хотів, то що сказати, добре. По-друге, і от далі Мірчі через декілька днів дає інтерв'ю. Ще не ховайте мене. Якщо мені дозволить здоров'я, я продовжу кар'єру тренера. Так, блін, я, як людина, яка дуже любить визначеність, я прям тут нічого не розумію. Він завершив кар'єру, чи він може її продовжити, це ж, якби, різні речі. У будь-якому разі, ми бажаємо пану Мірчі здоров'я. Десь у Румунії, он там, у Динамо Бухарест, між іншим, за яке він грав, у яких зараз занепад. Це буде крута, це буде важлива і правильна історія. Він реанімував київське Динамо свого часу, зможе й бухарестське. Говоримо сьогодні про поєдинок між Боруссією та Баварією. Центральний поєдинок у Бундеслізі. І той поєдинок, який завжди хочете подивитись, але... Напевно, вже за останні часи ми звикли до того, що Борусія ці поєдинки, ну, майже постійно зливає просто. Тому що команда не готова ментально грати з Баварією взагалі. В якому стані б Борусія б не була, все одно їм дуже важко грати з Баварією в плані того, щоб показати просто свій футбол. Вже ми не говоримо про те, щоб там перемогти або ще щось, або просто, ну, просто показати свій футбол, зіграти якісно, без помилок, не помилятись в передачах, моменти, щоб були у команди такі, які в них є і в інших поєдинках. Але у Борусії це просто не виходить. Тому Борусія ці поєдинки програє. Давайте про матч. Борусія досить рано пропустила гол, вже на 3-й хвилині, пропустили з кутового. Мені здається, що все ж таки слід більш жорстко грати, тобто тримати більш жорстко для того, щоб гравці не виривались на такий простір і не забивали вам там з 3 метрів головою. Це найголовніше. Потрібно менше помилятися, тому що Баварія досить багато моментів створила з того, що перехлопувала десь м'яч, десь шукала, коли Борусія буде йти на загострення, тобто якісь там розрізні передачі або пошук гравця в центрі поля, якого немає, і просто Баварія перехоплює м'яч і вже біжить на ворота Борусії. І все. Борусія нічого не змогла з цим робити, і взагалі мені здається, що будь-яка команда не змогла нічого з цим зробити. Тому що коли ви помиляєтесь, коли ви привозите моменти самі собі, то це цілком ваші проблеми. Тому що, якщо подивитись по моментам, то у Борусії були моменти, досить непогані моменти, але ж вони були всі сумбурні, вони всі були не такі, як ми звикли бачити від Борусії. Вони були там просто там на останньому якомусь подиху, або там на останньому дотику, щоб просто пробити вже, тому що атака не йде за планом, атака йде досить в неправильному темпі. І ось це все просто заважало Борусії для того, щоб створити щось нормальне, забити гол, для того, щоб не панікувати в кожному моменті, коли вони йдуть до атаки. Мені здається, це найголовніше. Давайте поговоримо про Баварію більше, тому що там грає Кейн. І мені здається, що після 11 поєдинків у Бундеслізі можна вже офіційно сказати, що Кейн реально... По-перше, претендує на золотий м'яч у наступному році, а по-друге, взагалі, якщо ви форвард Баварії, то, напевно, вам не є проблемою забити там 40 голів за сезон тільки в Бундеслізі, чесно кажучи. Тому що Кейн показує просто феноменальну статистику, при тому, при всьому, що Баварія взагалі не грає в свій футбол і не грає хоч якийсь там футбол Тухеля. Ні. Тобто проблем досить багато, атаки виходять такі собі, і все одно Кейн забуває. Кейн забуває дуже багато. І після АПЛ, мені здається, йому взагалі тут реально легко. І він навіть не бігає так, як він бігав в АПЛ,
Він знаходить собі моменти, він забиває, він знає, коли, де потрібно бути, і просто реалізовує все, що в нього є. Тобто, якщо ви там подивитесь на того ж Мусіалу, який реально класний гравець, але він в цьому поєдинку не реалізував три моменти, просто, ну, вбивчі моменти, які потрібно було реалізовувати, то Кейн всі свої моменти, які в нього були, він все реалізував без питань взагалі. Круто, круто, коли такий гравець отримує команду, яка може його просто снабдити м'ячами для того, щоб він показував класний футбол, для того, щоб він забивав, ну і взагалі для того, щоб він показував навіть свої подачі, передачі, які він вміє робити. Взагалі, реально досить класно спостерігати за Кейном, який і прогресує в ментальному якомусь плані, і розуміє, що команда претендує на всі трофеї. Так, вже в цьому сезоні все не вийде виграти, але це більше, мені здається, претензія до команди, а не до Кейна, тому що Кейн реально в феноменальній формі. А ось до команди є питання, тому що вона все ж таки поки не грає в якийсь такий баварський, можна сказати, футбол. Тобто це не є німецькою машиною, тому що вона не несеться. Вона просто використовує помилки, які роблять суперники. Це теж непогано, але все ж таки ми звикли бачити трішечки іншу Баварію. Я думаю, що, в принципі, результат сприятливий для Баварії, звичайно ж, і він є адекватним, тому що, ну, Борусія просто не змогла. Вона не змогла вже, я знаю, який сезон, вона не може грати в досить такому рівному футболі з Баварією. Ньюкасл обіграв вдома Арсенал з рахунком 1-0. Олександр Зінченко, на жаль, вийшов на старті, на заміну, і мало в нього було ігрового часу. В сьогоднішньому Арсеналі, на жаль, українця не назвати міцним гравцем основи. Томіясо, його конкурент, а став найкращим футболістом команди у жовтні за рейтингом вболівальників, якщо я нічого не плутаю. Саме маю на увазі, який це рейтинг був, наче вболівальників, тому що Томіясо точно признавався найкращим. Сумна констатація факту, і це навіть без травм для Зінченка. Просто із приходом таких виконавців, як Жоржиньо, Райс, вже не настільки виходить є залежним Арсенал від впливу у білдап у виконанні українця. Навпаки, навіть Артета потребує, ми бачимо, сили і фізики Томіясу. Сумно, але спостерігатимемо за розвитком цієї ситуації. Якщо повертатися до самого матчу, Ньюкасл, Сент-Джеймс Парк проти топ-суперників. Ну, в якій би формі він там не був, але сутичка буде просто страшна. Так і вийшло. Арсенал у цілому по цій грі був менш конструктивнішим, менш зарядженим. Він, здається, ментально взагалі поплив у ліві суперників. Хаверц. Там треба було давати червону. Хіба ні? Малові стоп проти Астон Вілли в матчі за участю Челсі за такий самий підкат шипами. Гумілко стоп отримав вилучення, отримав пряму червону картку. Ідентично, абсолютно. Але тут жовта, там червона. Ну, таке. Також зазначу, що Арсенал під тиском Джорді перейшов на лонгболи. Це теж важлива штука, тому що Джорді змусили канонірів це зробити. Мені здається, що Ньюкасл заслужив на цю перемогу. Мені здається, що фанати на Сент-Джеймс Парк – це реально 12-й гравець. Щодо голу, по-перше, м'яч там точно нікуди не вийшов, вілок встиг. І ті, хто досі говорять, що м'яч вийшов – людоньки. Є ж ракурси, є проекції, треба дивитися на подібні моменти під правильним кутом. В усіх значеннях, під кутом 90 градусів, а не десь збоку зверху. Тут питання закрите. По-друге, хто винен Давіду Раї, що він слабкий на виходах? Сюрприз-сюрприз. І взагалі, він слабкіший за Рамсдейла, мені здається, чисто по воротарських моментах. Він сильніший виключно в грі ногами. Але, вибачте, ну, його брали виключно заради гри ногами і на інші моменти не дивилися. Мені дивно і незрозуміло поки, невже Артету влаштовує, як грає Давід. Через Раю вже немало голів Арсенал пропустив у цьому сезоні. Тому так. А по-третє, в тому епізоді офсайту ніякого, схоже, не було. Принаймні з того, що ми побачили, з тих моментів, які нам дали ракурси та повтори. Далі, що скажу. В-четверте, ну от Габріела підштовхували так. І чисто на динаміку та на правила АПЛ, які жорсткі, це не спишеш, мені здається, це фол, і не можна було зараховувати цей гол. Ось так. Останній момент, все ж таки, по останньому моменту цей гол не пройшов. Жоелінтон відверто штовхав Габріела двома руками в спину, тому все ж таки цей гол
не треба було зараховувати. Ньюкасл міг забити в інших епізодах, і тому я не відмовляюся від своїх слів, що Ньюкасл все ж таки на перемогу заслужив більше за Арсенал. Ось так. Гол розібрав, по грі сказав, по командах теж. Далі наступний матч. Наступний поєдинок, про який ми з вами поговоримо, це Реал Сосідад проти Барселони. Поєдинок, який досить цікавий був з тої точки зору, що Реал Сосідад досить стабільна команда в цьому сезоні. Мені здається, що претендує на те, щоб потрапити у четвірку. Команда, в якій є класні гравці, Куба, Ресабаль, ну і інші, просто поговоримо саме про атакуючих. І взагалі те, як грає Барселона останні матчі, все ж таки видно, що в них спад досить таки суттєвий, тому що вони виграють, а коли виграють, там виграють лише там 1-0, Ель Класіко вони програли, і взагалі по грі досить багато є питань. Мені здається, що цей поєдинок це теж можна внести в мінус Барселоні, тому що ну, команда майже нічого не створила, чесно. Взагалі ніяких моментів не було. Реміро, який стояв на воротах Реал Сосідада, він взагалі не знав, що робити, тому що ну, моментів не було взагалі. Від чого там рятувати? Нічого не було. Весь напад Барселони, він нічого не показав. Ну, майже нічого не показав, реально. І гол, який забив Араухо на останніх хвилинах, це, мені здається, ще більш підкреслює. Тому що, ну, коли твоя команда не може нічого створити, і взагалі центр поля, ну, досить таки був провальним, то що можна очікувати від команди, щоб вона щось створила, якщо навіть контратаки все ж таки досить такі посередні. Взагалі, за перші, мені здається, 20 хвилин Реал Сосідад міг забити ну, голи 3 точно. І якщо б не Тер Штеген, то, напевно, все ж таки Барселона програла цей поєдинок, тому що, ну, реально, за перші 20 хвилин можна було пропустити 3 голи легко, досить легко. При тому, при всьому, мені здається, якщо б стояв там інший кіпер, то не факт, що він би врятував навіть там в двох з трьох епізодів, або в одному з трьох епізодів, тому що моменти були досить складні. І що стосується захисту, мені здається, що Кунде, який взагалі-то мені подобається по своїй грі, по своїй динаміці, пластиці і іншому, цей поєдинок може занести собі в мінус, тому що взагалі не зрозуміло, що робив на полі, і не зрозуміло, що він думав про собі, коли він віддавав деякі передачі. Все ж таки до нього питання в цьому поєдинку є. Мені здається, слід все ж таки виділяти і Кубо, і Оресабаля, які провели непогані поєдинки. Оресабаль взагалі-то не класний поєдинок для себе провів, але він реально класний, непогано працював та відкривався, і Сосідаду не вистачало лише там в деяких епізодах просто розіграти довірного вже комбінацію. Коли гравці пробивали, слід було просто віддати там в центр передачу для того, щоб просто вже в пусті ворота забити. Мені здається, це лише такий один мінус був від Сосідада, і тому вони не забили голи, які мали забивати. І якщо ми говоримо по грі, по тому, як команда переходила там з оборони в атаку, то ну, це просто, мені здається, був топ-рівень проти там середнього рівня, при тому топ-рівень був саме від Реал Сосідада, тому що був інтенсивний пресинг, було декілька перехоплень у центрі поля, тобто команда хотіла забити, хотіла виграти цей поєдинок, і в принципі, мені здається, була ближча для того, щоб забрати 3 очки, але не пощастило. Мені ще здається, і такий є варіант, що ось після Ель Класіко Хаві сказав, що Барселона була ближче до перемоги і повинна була перемагати в тому поєдинку. Ось мені було б цікаво побачити його інтерв'ю після цього поєдинку, де він би сказав, напевно, те ж саме. Тому що ну, Сосідад зіграв не те, що краще Барселони в Ель Класіко, а на голови 3 краще Барселони в Ель Класіко. І все ж таки ми бачимо, що у Барселони є проблеми із центром поля, є проблема із реалізацією. Команда за той рік досить стала залежною, мені здається, від Левандовського, а Левандовський в цьому сезоні взагалі не розуміє, що він робить на полі, мені здається. Тому що він не може і обігратися з партнерами нормально, і реалізувати свої моменти нормально, як він це робив, і питань до нього все ж таки досить багато. Тому подивимось, все ж таки для Хаві це такий досить великий виклик для того, щоб перебудувати команду, вигадати щось нове. Те, чим займається завжди Гвардіола в ОПЛ, коли якщо команди щось не виходить, якщо там до зими вони не очолюють турнірну таблицю, то
слід щось вигадати таке, щоб ніхто не зміг його обіграти. Ось для Хаві, мені здається, це такий самий виклик для того, щоб він вигадав щось, що буде працювати більш краще, ніж те, що є зараз. Тому що, чесно кажучи, Барселона скатується зараз просто в якусь таку незрозумілу гру, і незрозуміло, від чого вони відштовхуються. Тобто пресингу нормального немає. Передач, там трикутничків, тікі-таки, теж взагалі-то не сказати, що ми це бачимо. Якась ідея інноваційна від Хаві, або ще щось, що ми там не бачили, теж цього не видно. Тобто ми бачимо, що команда в такому регресі невеличкому, і, напевно, щось потрібно змінювати, можливо, ротувати якихось футболістів, тому що ми бачимо, що, наприклад, той же Фелікс, той же Канцело, вони зараз не так впливають на гру, як вони впливали в перші там 3-4 матчі. І взагалі, мені здається, що ось ця політика Барселони купувати те, що або брати те, що там погано лежить, вона не принесе команді там якогось визнання. Так, сезон, можливо, непогано, але навіть останній сезон, якщо ми не беремо Ла Лігу, то все ж таки був не дуже класним для команди Хаві. Тому подивимось, можливо, команда якось перебудується, можливо, в неї вже не буде фінансових проблем і вона зможе купувати футболістів. Тоді, мені здається, що у Барселони з'явиться друге дихання. Субота, між іншим, була українським днем у Європі. Сидорчук забив, Миколенко, Довбик, Циганков, може, якогось ще іншого забув. Що скажу, хлопці, так тримати, це круто. Це був подкаст UA Football Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами чи подібною платформою, там, де можна протиснути 5 зірочок, а залишити відгук, то обов'язково це робіть. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленні новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою та бережіть себе. До нових зустрічей!